Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги, перш за все я хочу привітати українських підприємців, виробників, роботодавців, інвесторів з Днем підприємця. На жаль, успіх, який мають наші виробники, він відбувається дуже часто всупереч, а не завдяки державній економічній політиці. Ми в цьому залі парламенту маємо це виправити. Кращий подарунок, який може зробити Верховна Рада українським підприємцям, це прийняти промисловий пакет реформ, створити комплексні умови для успішного розвитку української промисловості. Я кажу передусім про створення експортно-кредитного агентства, закон про яке вже давно прийнятий парламентом, але Кабінет міністрів досі не спромігся створити ЕК, яке буде здешевлювати кредити для українських виробників. Треба прийняти пакет законів про індустріальні парки, які готові до розгляду в парламентському залі. Це дозволить залучити промисловість інвестиції з інших країн, для того, щоб в Україні були створені нові заводи, підвищувалася заробітна платня, щоб вирівняти торгівельний баланс і відв'язатися від штучної залежності Міжнародного валютного фонду. Треба прийняти закон про безкоштовне приєднання до інженерних мереж, який підготовлений Комітетом з питань промислової політики і підприємництва до розгляду в залі. 6671. Він зніме бар'єри на вхід в українську економіку. Він дозволить залучити інвестиції в реальний сектор. Якщо сьогодні річний обсяг інвестицій близько 2 мільярдів доларів США, щоб наздогнати Польщу, такими темпами нам треба 100 років, якщо Польща почекає, стоячи на місці. Треба негайно прийняти ці закони. І нарешті прийняти один з найважливіших законів за всю історію нашої держави і парламенту – «Купуй українське, плати українцям в цілому». Для того, щоб надати економічні переваги українській продукції при державних закупівлях, для того, щоб зробити розумне імпортозаміщення, підтримати українських виробників, промисловість. 5 секунд. Для того, щоб підтримати українських підприємців, виробників не пустими обіцянками, а реальними державними замовленнями. Для того, щоб наповнити українську економіку здоровими грошима, інвестицій, експорту і податків з розвитку, а не подачками Міжнародного валютного фонду. Також пропоную на цьому тижні розглянути постанову про створення Міністерства промисловості та інноваційної політики, для того, щоб в уряді був голос на захист українських виробників, промисловців та підприємців.